Дар'я Маркова – майстриня хендмейд. Плете гачком та спицями з товстої пряжі. Цьому ремеслу Дар'ю навчила мама, коли дівчині було 5 років. Сьогодні вона залюбки ділиться своїми вміннями із новачками. Доброго ранку вам. Сьогодні новачком вашим буду я. Я думаю, більшість із глядачів теж мріяли колись зробити собі теплий шарф. От зараз на зиму це дуже актуально, але не вміють це робити. І ви нас сьогодні будете вчити. Тому що красу ми бачимо, вже воно дуже красиво так виходить, вже бачимо початок. А от що буде далі, я не знаю, як далі робити. Вже розкажіть спочатку, що нам необхідно для шарфу, от, які нитки брати, найкраще вибирати собі. Найперш за все нам потрібні спиці і нам потрібні нитки для того, щоб в'язати якісь речі, які ви хочете, щоб вони вас взимку гріли. Я використовую найчастіше для такого нитки пряжу з великим вмістом шерсті, тому що окрім того, що вони будуть тримати тепло, вони ще такий один аспект, вони покращують кровообіг у тілі. І тому, звичайно, можна покращити інші аспекти здоров'я, скажімо так, за рахунок таких ниток. Так, ну давайте почнемо спочатку, ну, як процес, як воно тут все відбувається, тому що я, чесно, взагалі не в курсі, не знаю, для початку що нам процесу, треба. Для початку процесу нам потрібно набрати петлі. Для цього відміряємо шматочок приблизно втричі ширший за наш виріб. І потім робимо ось таку петлю. Так. Це будуть наші перші дві петлі, які ми потім також будемо прив'язувати. Ми їх надіваємо на спиці. Щоб підібрати правильні спиці, також треба враховувати, якої товщини у нас буде пряжа, і вже від цього відштовхуватися при виборі. Спиця повинна бути вдвічі товщою, ніж пряжа. Далі набираємо петлі. Для цього нам необхідно ось так взяти нитки. Поки що я дивлюсь, бо в мене вже все є, мені просто продовжувати треба знати, як. Так, і робимо ось таку петлю. Її закріплюємо на спиці і далі йдемо. І далі йдемо, набираємо стільки петель, скільки нам потрібно для виробу. Зараз дуже актуальна товста пряжа, тому для того, щоб зв'язати шарф або снуд, можемо вибрати максимально товсту пряжу. На великих спицях вони виглядають дуже фактурно. Тобто, і скільки взагалі йде на те, щоб зв'язати, можливо, собі або шарф, або шапку зробити із такої товстої пряжі? Якщо ось такої товщини пряжу, то вийде, мабуть, 1.5-2 моточки, якщо на довгий шарф. 1.5 моточки, а по часу? По часу взагалі це залежить від швидкості, від того, як швидко ви вмієте в'язати. Можливо, один вечір, можливо, два вечори. А може у когось і місяць, якщо хтось дуже переживає, що не зможе швидко зв'язати. Тому зараз вчіться, давайте набивайте руку, тому що вже треба теплий шарф, не треба чекати місяць, вже варто його робити. Як мені далі продовжувати? Бо я сиджу, знаєте, так дивлюсь, як Дар'я робиться швидко, а я не знаю, як продовжувати. Зараз ми до цього перейдемо. Ми набрали необхідну нам кількість петель, далі витягуємо одну спицю, на інші спиці у нас залишаються вже наші набрані петлі, і ми їх починаємо прив'язувати. За традицією, як мене навчила мама, так я, в принципі, і в'яжу за традицією, перша петля знімається. Ось ця, так? Так. Так. І далі ми починаємо прив'язувати. Ми беремо за ближчу до нас стінку нитку від себе, захоплюємо нитку. Так, слухайте, ще раз, будь ласка. Так, оце я взяла, так, цю останню петлю забрала. Потім я оцю маю її. Ось так виходить. Ось так, дивимось. Раз. Ой-ой-ой, щось дуже важко, підождіть. Я маю оцю закрутити, стінку, так? За ближчу стінку від себе. Так, а ну. Від себе. Давай. Від себе, так? Так. І? Ні-ні-ні, від себе. Так. Ось за оцю стінку. Сюди просовуємо спицю. Ось так. Ні, витягуємо. Ось так, от так. Так, і під низ. Ага, зараз намагаюсь потрапити, так. І куди далі? І далі від себе забираємо нитку. Як гачком зачіпляємо її і витягуємо. Так, здається, я неправильно зробила. Так,
Пробуємо ще раз? Так, пробуємо ще раз. Пробую. Я маю навчитись хоча б одну зробити стіжку таку. Так, значить, я забрала. Давайте, може, я потім. Біжіть. Так, давайте спробуємо. Беремо спицю. Ось так, від себе. Захоплюємо. Ага. Я забула нитку забрати. А потім ту петлю, яку ми вже прив'язали, щойно ми скидаємо. І йдемо далі. Зараз моє обличчя виглядає, що зараз сталося, як це вийшло, і чому в мене ніяк не виходить. Так, а далі що? Ну, а далі, так, я само, ось такий далі результат. Так само кожну петельку ось так само ми прив'язуємо, ми просто беремо. А, тобто ми зараз йдемо виходить в ту сторону, так? Так, так. Ага, так. Все, так, зараз я пробую. Я її знімаю. Мені її знімати? За іншу стінку. Ось так, все, я зрозуміла. Зараз. Так, увага. Можемо все. Так? Від себе. Ми йдемо до нитки. Де у нас нитка? У нас нитка за так. Є. Я щось заплуталась. Слухайте, скільки ви вчились цьому? Ну, от як у вас виходило так швидко плести? Скільки ви? Чесно, я навіть не скажу, тому що в перший день у мене нічого не вийшло. Я просто перебирала з однієї, і це мені було тоді 5 років, я перебирала з однієї спиці на іншу просто петлі і нічого з ними не робила. Але потім вийшло вже, мабуть, на наступний раз. Знаєш, що ви не раз. Тільки шарфи робите. Мені здається, у мене сьогодні це не вийде взагалі. Ви не тільки шарфи, ви ось і такі вази робите, і ось такі пуфи, так, які, ну, для дому, для інтер'єру просто супровий. І я так бачу, що і ось таку і намисто, і прикраси робите, так, виходить? Так, є і таке. Так, розкажіть трошки про це, як воно все виходить. Можливо, де черпати натхнення на те, щоб робити, ось, можливо, якісь інші вони. І коли ви це робите? Бо я знаю, що ви доволі така зайнята людина у вас. І город, я пам'ятаю, своє господарство, ви працюєте, ви акторка. От розкажіть, як ви це все встигаєте, коли? Насправді це не так багато займає часу, особливо, коли вже є якась невеличка практика, потім уже навіть не дивлячись на те в'язання, сидиш собі, переглядаєш там якийсь фільм цікавий або передачу, і воно просто йде рядочок за рядком. А в дитинстві, коли я навчилася в'язати, мені дуже сподобалася сама по собі фактура, що виходить, коли ти в'яжеш. Угу. І насправді це так заспокоює, після робочого дня, наприклад, важкого, ти просто сидиш і... Ура! Так, вийшло, вийшло, так? Вийшло, так. Вийшло. Я просто сиділа, я не знала, от, як його... Далі процес так. Піде, я думаю. Далі у нас вже піде. А тепер треба згадати, як у мене вийшло вперше. Так, добре. Так, от за оту стінку, так, і йдемо до нитки. Ага. Ось так, захоплюємо нитку. Ось так. Так, витягуємо її. І скидаємо прив'язану петлю. Ура! Слухайте. Ось бачите, все не так важко. Воно дійсно просто. Просто треба зрозуміти весь процес, як воно робиться. Так. Слухайте, а от хотіла вам дещо для натхнення, так підібрала для вас декілька фото, зараз попрошу режисерів вивести їх. Можливо, ви подумаєте теж щось таке зробити, сплести. От зараз подивимось у нас наші фото. Ось, наприклад, ось, така шапка для голови. Як думаєте, скільки часу піде, щоб її зробити? І ось для собачок. Ну, шапку та шапка рожева, яка для людини, в принципі, за, мабуть, 2-3 вечори. Тому що тут зв'язана основа, а ось цей шнурочок, який як мізки у нас пришитий, я так розумію, що він пришитий окремо, і ось, будь ласка, ось оця основа. Ага, у вас вже основа є, так. Тільки треба почати, так? Так, просто цей шнурочок треба плести набагато довшим і просто викладати потім візерунком, і до самої шапки можна пришити. Так, а ось дивіться, ось якщо, наприклад, хоче шапку і хоче зачіску. Такий варіант. Ой, шикарно. Це вам так для натхнення, можливо, якимось вечором будете сидіти плести, можливо, ще якийсь шарф, подумати про якусь шапку. Там ще варіанти є, але, думаю, ми вам пізніше покажемо. Ну що, друзі, я навчилася, в мене вийшло, я вже знаю, як далі плести, все ж не важко. Тут головне зрозуміти сам процес, куди цю спицю треба за ниткою засунути, щоб воно все вийшло, щоб вийшов цей шарф. Я думаю, якщо і ви так вечором посидите з друзями, з подругою так поплести, можна зробити собі красу. Дякую вам, Дар'ю. Як завжди, приходите так позитивом, своїми вміннями ділитись. Тоді з гарбузами дуже класно у нас вийшли такі гарбузи до Хеловін. Сьогодні ось такий шарф, таких холодів, які насуваються на нас. Я думаю, всі захочуть і зроблять собі ось таку красу вдома для себе. Знаєте, обирайте будь-який колір, робіть. Дякую вам, Дар'я Маркова, майстриня хендмейду, була сьогодні.